Мене звати Мар'яна Байдак, і сьогодні вашій увазі я пропоную тему, яка називається «Роз'єднані війною. Трансформація подружніх стосунків у роки Великої війни». І сьогодні ми поговоримо про те, як війна змінила не лише самі відносини між чоловіками та жінками, але й як вона вплинула на суспільство і політику того часу загалом. І мова буде йти про ті пари, які залишили після себе епістолярну спадщину, і зараз вони для нас є доступними для прочитання. І перш за все, ці приклади будуть наведені на листах українських пар, які проживали в Галичині, жінки, які проживали в Галичині, а чоловіки були на фронтах. Найперше, що означає роз'єднані війною? Це означає, що чоловіки і жінки протягом всієї Першої світової війни вони не проживали разом від 4 до 7 років, а саме після 7 років було повернення більшості чоловіків з фронтів додому. Вони проживали порізно. І комунікувати вони могли лише завдяки листуванню. І я буду говорити про 5 ключових трансформацій, які відбулися з подружніми стосунками через Першу світову війну. І перша трансформація, яка відбулася з подружніми парами, це те, що всі стосунки стали віртуальними, або ми про них можемо говорити як про нову реальність подружніх стосунків. І це те, що стосунки відбувалися виключно на листках паперу, які не завжди приходили щоденно. Деякі пари могли не мати вістки один про одного протягом кількох місяців, а деколи і років. Хронологічно вони не могли відслідковувати, що відбувалося з життям один одного. Вони не могли ділитися хронологічно чітко своїми емоціями, відповідно реагувати на ці емоції своєвчасно, і це створило таку нову віртуальну реальність, яка допомагала так чи сяк підтримувати довоєнні нормальні стосунки, коли люди проживали разом в одному домі. І ми можемо побачити приклади зараз цих листів, як вони виглядали. Одні були дуже інформативними, тобто чоловіки і жінки могли писати по декілька сторінок, якщо у них на це була можливість. Можливість найперше закупити папір, чорнило, заплатити за відправлення цього листа. А найвизначальнішим було те, що люди були писемними і вміли писати. Бо для тих пар, які були неписемними, а в Галичині це близько 90%, існували або організації, які допомагали писати ці листи, або були листівки стандартні, де було написано «Доброго дня, я живий, здоров, зі мною все добре». І це означало, що просто інформує про те, що людина жива. Або просили сусідів чи знайомих, які могли написати лист довший, більший, інформативніший. І ці листи для деяких чоловіків і жінок стали можливістю заробити собі кошти на прожиття. Лише тільки те, що вони були освіченими і могли писати, бо неписемні люди хотіли так чи інакше якусь інформацію до своїх рідних донести. І от ще є приклади також листи Осипа Назарука до дружини, де є і підкреслення, і виправлення, зараз про які я окремо скажу. Бо вони пов'язані з другою трансформацією, яка означає, що подружні стосунки під час війни, вони стосувалися не лише 2 людей, тобто чоловіка і жінки, а вони творили певну систему зв'язків. І яка це система? Ну, насамперед, це комунікація між парою, також комунікація з дітьми, оскільки дуже часто жінки, які залишилися вдома з дітьми самі, в листах
до свого чоловіка, вони описували все, що з дітьми відбувається, що вони їдять, як вони вчаться, як проводять дозвілля, висилали фотографії. Оскільки чоловік не мав можливості напряму комунікувати і брати якусь роль у вихованні своїх дітей, то їм доводилося саме через такий спосіб листування творити оці зв'язки між батьками і дітьми і якось пояснювати, що в тебе є тато, а в тебе є діти. Так? Цю комунікацію вибудовувати таким чином. Інша система зв'язків – це з батьками або з іншими родичами, наприклад, братами, сестрами, якщо вони жили десь далі, або на території, де не було військ і пошта в них функціонувала краще, то комунікація між чоловіком і жінкою могла відбуватися через родичів. І, наприклад, така комунікація дуже часто відбувалася в Івани Блашкевич, громадської діячки, чоловік якої писав до її батька, а той вже передавав всю інформацію про чоловіка до дружини. Або її чоловік листувався з братом сестри. І ці відомості з фронту переходили через сторонніх людей. І ця комунікація, зв'язки, вони не відбувалися напряму між подружжям. Так само ця система зв'язків пов'язана із сусідами, бо дуже часто можемо бачити листи з фронту, коли чоловіки питали про те, що відбувається в рідному селі, як живуть його друзі, можливо, хтось звернувся на фронт, чи хтось помер, чи народився, яка ситуація в рідному місті, звідки та людина походить. І жінки доволі часто описували весь стан справ дуже детально для того, аби чоловік розумів, що відбувається довкола, якби не тільки її життя, але й місця, звідки він походив. І остання комунікація – це є комунікація з цензурою, і це дуже визначальним і новим є в часі війни, оскільки до війни, коли пара проживала разом, то такої стороннього прямого втручання з боку держави не було контролю над парою. А тут ми бачимо на зображенні закреслений чорний текст, це і печатку, що є цензор, що всі листи, які відправлялися на фронт і з фронту, їх цензурували. Звичайно, забороненими темами були це політика, місце перебування чоловіка, якісь фронтові справи, які стосувалися держави, тому всі листи, вони текстово зорієнтовані на повсякденне якесь життя, емоції, відчуття, і вони, власне, говорять саме про якісь життєві повсякденні справи людей. І це є нова реальність, є втручання з боку держави в стосунки. Листи, вони були єдиним способом підтримувати свій статус подружньої пари. І в газеті, наприклад, в газетах багато з часу війни про це писали. Наприклад, в газеті «Українське слово» можемо знайти цитату, яка каже, що треба признати, що так, як ми пишемо листи на війну і нетерпеливо ждемо відповіді, так, як нас непевність мучить, а навпаки, щасливлює найменший знак про життя дорогої особи на війні, те саме відбувається і там, на стороні наших ворогів, то можна сказати, що це не було якимось явищем універсальним тільки для українців. Насправді ці листи по всіх фронтах, їх були мільйонами, так, і зараз дослідники говорять про Першу світову війну, який породив бум листів, що їх не завжди навіть встигали відправляти, отримувати. Така була велика їхня кількість. І про порушення цих подружніх відносин
всі скаржилися на цензуру, і навіть громадський діяч і письменник Богдан Заклинський у одному листі до своєї дружини писав, що лист мужа до жінки взагалі не повинен йти до цензури, бо це не є ніякої політичної справи, про які пишеться до жінки. І тут ми бачимо про те, що будь-яка приватність під час війни в подружніх стосунках, вона нівелюється і її немає. І що цікаво, коли брати листи самих цензорів, дуже часто їхні знайомі цензори могли один через одного в приватних листах передавати привіт. Так було в Осипа Маковея, українського письменника, який отримав листа від дружини, і на тому листі було вітання від його друга з іншого, на іншій ділянці, де він працював. Таким чином він зрозумів, що все їхнє листування, так само, хоч він і цензор, також проходить цензурування дуже критичним. Третя трансформація – це нові суспільні уявлення про сім'ю. Якщо до початку війни до сім'ї ставилися як для чогось дуже важливого, єдиного, кожен мав свої чіткі сформовані ролі голови родини, або жінки були культурно санкціоновані берегині роду, так, які оберігають свою сім'ю, то Перша світова війна дещо зміщує акценти, і вона так чи інакше руйнує міф про цінність сім'ї як такої. Бо оскільки раніше артикулювали про те, що людина не може себе мислити поза категорією сім'ї, тобто вона змушена шукати собі пару і одружуватися, то Перша світова війна – це таке уявлення трошки згладжує, бо одруження зменшилися, кількість одружень зменшилися під час війни. І є ключові три ідеї, як оці дискурси про цінність сім'ї, родини і необхідність одруження зменшуються. І найперше це те, що світ поділили на світ чоловіків, які воюють, і світ жінок, які залишилися вдома. Це підтверджують багато текстів, які були написані в пресі і в самих листуваннях. І ми можемо бачити лист Возняка Михайла, літературознавця Галицького, де він чітко написав, що тепер панує бій, меч і мужчина, а жіноцтво, плакси, позіхаки пішли в кут і моляться. Тобто це є чіткий поділ на два окремих світи, кожен з яких виконує свою нову роль. Чоловіки захищають, а жінки вдома якби допомагають, опікуються родиною. Другий дискурс все ж таки він залишався традиційним, який був і до початку Першої світової війни, і особливо про нього почали говорити знову ж таки під кінець війни, орієнтовно 17-18 рік. І він появляється тому, що жінок знову хотіли повернути в класичне розуміння берегині роду, і в газетах почали появлятися статті про те, як жінка має себе поводити з чоловіком. І, наприклад, вона не має розповідати про своє дівування, не виставляти свої щоденні якісь клопоти, проблеми. Вона має за собою доглядати як фізичному, так і психічному стані. Вона не має перекладати на чоловіка обов'язки про дітей, не має показувати свого поганого настрою, бути послушною і хорошою дружиною. І така цінність, якби думка формувалася протягом війни, але були й інші варіанти ставлення до жінки, до сім'ї і її ролі в сім'ї. І це інша стаття з газети «Українське слово. Жінка і війна», де автор, на жаль, невідомий, але написав так. «Де та краса сімейного і товариського життя тепер? Хто дасть відраду ніжному та кволому серцю жінки? Тисячі родин, подруж розбитих, хворих нервово, зруйнованих війною, тисячі дітей, полишених опіки батька і матері.
Жінки – це чутлива арфа, многострунна, споконвіку кращий чоловік і товариш. Війна часто в варварський спосіб розстроює її, але обов'язком гідного мужчини вирозумити її, пригорнути ще більшим теплом і опікою, ніж за часів мира, змовчати, уступити, а навіть покоритися в хвилі хорого роз'ярення, не вменшує, тільки прибільшує лицарську характерність і достойність мужчини. Тобто ці дискурси існували різні, так, але кожна жінка мала можливість в своєму подружньому житті якби обирати, який варіант їй підходив більше. Четверта трансформація, яка відбулася внаслідок Першої світової війни, це дестабілізація традиційної галицької сім'ї, яка породила нові форми подружніх відносин. І що означає дестабілізація? Це, перш за все, труднощі в подружній комунікації і в якихось взаємовідносинах. Як це в реальному житті відбувалося? Відбуваються радикальні зміни, які порушували традиційні норми. Найперше – це послаблення панівної домінуючої позиції чоловіка в відносинах і в сім'ї, оскільки чоловіки йшли на фронти, вони не могли реально впливати на стан речей, які відбуваються в них вдома. Вони свій статус голови родини позбуваються так чи інакше через втрату цього реального впливу. Відповідно, ця роль голови родини, вона переходить на жінку, яка в цей час починає займатися господарством, дітьми, фінансовими справами, дуже часто допомагати самому чоловіку, який перебував на фронт. І це призвело до того, що позбавило чоловіків соціальної і економічної можливості нести відповідальність за сім'ю і виховання дітей, і передання цих можливостей жінці. І війна показала, що це реально, а не так, як це до війни говорили, що тільки чоловік голова, а жінка якби підкоряється йому. І це привело до краху традиційної сім'ї як соціального інституту того часу, відповідно витворило нові форми взаємодії подружжя. І що війна нам запропонувала. Я виділила 3 ключових моделі, за якими подружжя починали функціонувати в цій новій віртуальній реальності, а не реальній. І ці моделі, вони, ймовірно, не є універсальними, але якщо аналізувати листування і українських, чи польських, чи інших родин, війна дала поштовх до таких нових форм, до творення таких нових форм, і пари змушені були вибирати, в межах якої форми вони будують свої стосунки. Є 3 типи, де є домінування чоловіка, друге – це рівноправні стосунки, і третє – виражене домінування жінки в сім'ї. Які ключові критерії визначають цю модель? Найперше – це фінанси, хто керував фінансами в сім'ї, і друге – хто приймав рішення до будь-якого питання, яке в пари стояло. І перше сімейне подружжя – це є українського письменника, громадського діяча Осипа Маковея та його дружини Ольги. Вони були одружені ще до початку війни, але, здається, пожили близько 5 років тільки разом, і війна їх розлучилася. Він працював якби на фронті цензором, а дружина залишилася вдома з дочкою. Показово, що серед їхнього великого масиву листування про дочку йшлося в листах упродовж цілого періоду війни лише 2 рази. Спочатку взагалі здавалося, що в них цих дітей взагалі і не було, але він вирішував, де вона має навчатися в німецькомовній школі, і такий варіант, якби дружині сказав, розглядати як найвірогідніший.
Чому в нього домінування на всіх? Хоча він і в листах писав, що я тобі дозволяю вирішувати так, як ти хочеш, але в кожному листі можна прочитати, що він казав, ти маєш, наприклад, залишитися чи вдома, або працювати там, туди ти не маєш лізти, ти маєш готувати те-то, те-то. Навіть коли він надсилав їй тютюн, зразу прописував пропорції, як вона має його використовувати для того, щоб щоб вона дочекалася до наступної посилки. І в них фінансовими справами в сім'ї займався Осип, так, сам чоловік, дружина не працювала, не заробляла, тому була на повному утриманні свого чоловіка. І він писав, наприклад, що пішлю завтра 1000 корон на життя, заведи якнайскоріше таке господарство в городі і в поле, щоб все, що можна мати вдома і не купувати. Обдумай все на цілий рік, чого буде треба, щоб не оглядатись ні на кого. І ніби цей такий план на рік, він би мав існувати, але чомусь чоловік не враховував те, що ціни майже з кожним днем змінювалися, і таких точних прорахунків зробити було нереально. Тому жінка дуже часто виживала і на тому, що сама вирощувала якісь там продукти, бо по листах видно, що ці гроші, які він надсилав, могли затримуватися на 2-3, а то й деколи півроку. І все ж таки треба було жінці самій давати собі раду з господарством і виживати. Другий приклад пари, яка використовувала рівноправні стосунки, це Ольги Басараб і її чоловіка Дмитра Басараба. Вони одружилися щойно на початку війни. Доля їхньої пари дуже трагічна, оскільки Дмитро загинув на фронті в перші місяці війни, і жінка змушена була змінювати кардинально своє життя. Вона всю свою увагу перенаправила після смерті чоловіка в громадську діяльність. Вона жила в Відні і опікувалася військовими, але до того часу, до смерті, ми маємо дуже велику епістолярну їхню спадщину, оскільки вони могли писати по 4-5 листів в день, і вони всі збережені, хронологічно можна відтворити всю їхню історію, хто де був, що їв, де переміщався, чим займався, що відчував. Тобто найбільш інформативне їхнє є листування. І можливо тому, що вони були і молоді, освічені, про всьому їхньому листуванні один одному писали, що ми якби не залежимо один від одного в прийнятті своїх рішень. Ти можеш робити, що хочеш, якби зі своїм життям, і ти можеш робити все зі своїм життям, бо ми не знаємо, чи війна нам дасть можливість зустрітися знову, і якраз війна їм цієї можливості не дала. Що стосується фінансових справ, то кожен з них мав свій бюджет. Вони іноді дуже детально розписували, хто скільки, де і яким чином гроші заробив і на що потратив. Але кожен свої кошти використовував зазвичай на свої потреби. І Ольга Басараб писала, наприклад, «Нащо ти, малий, мені їх, тобто гроші посилаєш, коли я тобі писала, що мені тепер не потреба, бо я ще маю гроші, а на твої справи то забагато. Ліпше ти тримай їх у себе, а я як буду потребувати, то тобі напишу цілком отверто». По цьому листуванні видно, що вона гроші, ті, які їй присилав, вона зазвичай йому відправляла назад на фронт, що було взагалі нетипово для того часу, такий поділ бюджету в сім'ї. І третя пара – це є пара Івани та Івана Блашкевичів. Це є громадська діячка, вчителька, і її чоловік так само був вчителем до війни, працював в школі.
Війна їх застала дуже спонтанно, коли вони мали на руках маленького 2-річного чи 3-річного сина Богдана, і дочкою Любою жінка була якраз в той час вагітна, коли чоловіка забрали на фронт. Чоловік так і своєї доньки ніколи не побачив, оскільки вона померла на 2-му році свого життя. Ця пара не бачилася упродовж війни 7 років. Чоловік повернувся додому тільки в 1921 році, і все їхнє подружнє життя відбувалося тільки через листування. Їхнє листування є найкращим прикладом того, як вони через це листування формували різну систему зв'язків між собою, між своїми родичами, друзями, колегами, цензурою і так далі. Були періоди, коли вони один про одного не знали нічого майже цілий рік. В цих листах вони вже прощалися з собою дуже багато разів і думали, що вони ніколи і не побачаться. І ці приклади, і історія їхнього подружнього життя дуже відобразилися на Іванні Блашкевич, яка показала, як війна і відсутність чоловіка трансформує кардинально погляди на життя жінки. Спочатку в 2014 році вона писала в листах і в своєму щоденнику про те, що недаремно життя до пари вставляє двох, до воза запрягає, бо легше справитися з різними проблемами в житті тільки в подружній парі. А під кінець війни, коли вона стала активною громадською діячкою, організувала різні допомогові акції, працювала в сільському господарі, облаштовувала школу, їздила до Відня, була на навчаннях у Львові, їй доводилося залишати сина на малознайомих людей, аби займатися цією активністю. І вся ця ситуація її привела до дуже такої активної проукраїнської громадської діячки, в якої подружнє життя і сімейні відносини відійшли абсолютно на другий план. Хоча в цих листах вона також детально своєму чоловікові описувала про своє самопочуття, про всі справи, які вона організовує. Окремо вона листувалася з чоловіком від імені свого сина, де вона намагалася між ними зробити таку комунікацію, бо зрозуміло, що мала дитина писати самостійно не могла, і комунікувати з батьком так само не могла, і ці листи складають окремо історію, яку можна розповідати. І в цьому випадку видно, що Іванна Блашкевич вже з 2-го року життя зрозуміла, що марно надіятися на те, що чоловік швидко повернеться і буде впливати якось на їхні стосунки, не впливати, а брати участь в цих стосунків. Вона починає всі рішення приймати сама, і тон цих листувань дуже швидко змінюється, бо вона просто повідомляє, що я зробила так і так, і іншої ради нема. А друге, вона навчилася існувати і стала фіансово незалежна повністю від чоловіка, оскільки там допомогу на сім'ю, яку вона мала би отримувати, тому що чоловік був вчителем, вона дуже рідко або з запізненням отримувала, і вона сама почала заробляти ці гроші. І по їхніх листах можна побачити, які суми вона відправляла чоловікові в полон, бо він був в полоні перші роки, а потім і на фронт. І вона відправляла не лише гроші, але й різні пакунки, аби якось полегшити йому життя. І тут вона пише, що користуючись побуту у Львові, надала я пакунок до мужа. Вислала я йому дещо білля, пачку медівників і пушку меду, про який уже стільки разів просив мене. Іван писав, що насправді ця фінансова і матеріальна допомога йому допомагала вижити, оскільки в нього способу заробляти грошей
не було. Що об'єднувало всі ці три пари, і не тільки їх, а й загалом подружні пари під час Першої світової війни, це те, що сім'ї стали відкритою або напіввідкритою сімейною структурою. Що це означає? До початку війни сім'ї зазвичай були закритою структурою, де там проживали батьки, діти і ще могли бути старші люди, і вони приносили в свою сім'ю, забезпечували фінансово тільки в цій закритій структурі, і більше з ними ніхто не жив. Війна зробила так обставини, що практично з кожною жінкою в Галичині, якщо не приїжджали жити родичі сторонні, тимчасово йдеться про тимчасове проживання родичів, або для того, щоб покращити своє фінансове матеріальне становище, або ті люди, там їхні будинки були зруйновані і вони були змушені переїхати. А інший елемент, що практично у всіх жінок в будинках жили солдати, якщо не своєї, то чужої армії. Вони були змушені її квартирувати. І вони приносили, якщо не продукти, або їх забирали, або приносили якісь гроші. І дуже часто ці жінки з солдатами непогано між собою комунікували і разом вели господарку, тому ці сім'ї стали напіввідкритими. І от та ж сама Іванна Блашкевич дуже багато веселих історій розповідала про своє співжиття з різними солдатами, старшинами і так далі. Але от перше її враження, перші, хто до неї прийшли, це під час російської окупації російські солдати. В неї була непогана хата, і в неї заквартирували ця армія. І вона писала, що прийшов до нас якийсь старшина з нагайкою у руках, з цигаркою у зубах, питає, хто тут живе. Відтак займає квартиру для полковника. Розуміється, що на силу второпали, про що йдеться, бо майже не розуміли, що він говорить, бо він спілкувався російською мовою. Але нагайка, а ще більше її слава, робила нас повними респекту. Стараюся пояснити, що в мене малі діти, а полковник, певно, старший чоловік і потребує спокою. Не знаю, зрозумів мене чи ні, що сказав нічого і наказав упірать в хаті. Я зрозуміла, що маю все з кімнати забрати. Обурена до живого взялася виносити речі. І впродовж війни вона постійно, одні приходили, другі відходили, тобто її сім'я стала абсолютно відкритою для зовнішніх людей, які не були її частиною сім'ї. І що це давало для неї самої, як вона писала, вона дуже багато дізналася про культуру і традиції інших родин і дуже чітко зрозуміла, чим, наприклад, українці відрізняються від росіян. Вона чоловікові в листах описувала відмінність жінки як господині в цих родинах, бо, наприклад, коли в українській галицькій сім'ї приходили гості, то жінка обумовлено, вона мала постійно гостей просити та їжте, та пийте, і по декілька разів, хоч там люди відмовлялися, але ти все одно була доброю господиною лише тоді, коли вмовила своїх гостей поїсти. А, наприклад, в тих російських родинах, з якими вона стикалася, коли прийшла до них чаювати, вона соромилася взяти той чай, і за цілий вечір її ніхто не попросив ще раз той чай взяти. І це для неї було таким трохи шоком, і вважала їх нехорошими господинями, що вони її не запросили нарешті і не вмовили той чай випити. Існування в домі інших чоловіків, і особливо солдат, які все ж таки мали і фізичну, і якусь статусну перевагу над родинами, в цих листуваннях між чоловіками і жінками в часі війни дуже гостро артикулювалося питання сімейної вірності.
всіх листах, які мені довелося читати з часу війни, рано чи пізно це питання повставало. І, наприклад, той Дмитро Басараб до своєї дружини писав практично в кожному листі, просто іншими словами, що ти не сумніваєшся про мене, віриш, що я одну тебе на світі маю. Іншого способу, ніж написати в листах, свою вірність гарантувати, якби вони не могли. А в Івани Блашкевич, до прикладу, в них навіть були непорозуміння з чоловіком, і вона теж була змушена запевняти чоловіка про свою вірність, бо він начебто не так зрозумів її питання, чи має він в цьому полоні з кимось правильно, до серця якусь близьку людину, з якою він би міг поговорити. А він подумав, що жінка ревнує, і вона йому писала, що не журися, соколику, ця душа, що ти її тут вірно собі залишив, хвильки не забувається про тебе і любить і тужить не так, як колись, а набагато більше. І таких прикладів листувань є сотнями. До чого призвела такі трансформації сімейних стосунків? Найкраще це видно в міжвоєнний період, але перед тим, як функціонували пари, які були роз'єднані, коли вони поверталися в своє нормальне русло, коли чоловіки поверталися додому. Одночасно повернення додому означало і радість, і розчарування. Радість – це зрозуміло, що повертається кохана людина, і ви начебто можете знову продовжувати своє життя. Але війна, зрозуміло, внесла свої корективи, бо зазвичай в сім'ю повертаються чоловіки дуже часто з фізичними вадами і з психологічними вадами, і жінки дуже часто мали додатковий тягар для себе. Тобто вони були змушені опікуватися своїми чоловіками, а відповідно більше працювати, більше дбати про родину. А чоловіки так само були подивовані, коли повернулися і побачили, що не так вже й погано жінки собі поладили за 4 роки без них, хоча вони і фізично втомлені, і психологічно втомлені, але якось вони можуть жити і без чоловіків. І тут показовий є злистування Осипа Маковея, який писав до дружини, що якщо ще довше потриває війна, то чоловіки відчужаться зовсім від жінок. І це насправді було так, бо в міжвоєнний період і по повернення чоловіків додому статистика розлучень була дуже високою. А інше питання, що ці сімейні пари не знали, як починати знов комунікувати заново. І той же Осип Маковей писав, що це є чисте пекло. І пізно женився, і пізно приїхала жінка, і тепер вже 3-й рік живу як розведений. Маю на увазі те, що чоловік старіє і без війни. Війна скінчиться і верне зовсім не хоробрий додому, а тут вдома вже обер-командир у виді жінки і гадає собі, що тут за лицар до мене повернувся. І дуже часто через оцю роз'єднаність в багато років чоловіки і жінки не мали змоги знайти якихось точок дотику між собою, як продовжувати і як розвивати свою сім'ю. І до цього також посилилася і апатія, і депресії, що в українському варіанті багато видно в художній літературі. По-перше, чоловіки боялися повертатися додому, наприклад, без руки, без ноги, покалічені, бо вони не знали, яка буде реакція їхньої дружини, дітей і так далі. А з іншого боку, Ольга Кобилянська в новелі «Московський гвер» устами своєї героїні, яка сварилася з чоловіком, що от вернувся з фронту, сказала, що пробилась якось через війну без тебе, проб'ємося відтепер і без тебе знов, коби лиш Бог здоров'я дав.
Тобто, повертаючись наперед про зміну сімейних цінностей і те, що жінка чи чоловік не може мислити себе поза сім'єю, війна показує, що ці думки посилюються і реально втілюються в життя і породжують певну свободу. Так? Вже менше говориться про те, що мають обов'язково пари одружуватися. Міжвоєнний період, що він показує в українському варіанті, оскільки українські родини і сімейні подружжя знову опиняються не в своїй державі, так? Тобто українці програли українсько-польську війну і є утворення Другої Речі Посполити, вони не мають реально своєї української держави. Є велика конкуренція з поляками, і в українській пресі знову гостро артикулюється про цінність сім'ї, що ви маєте бути разом, ми маємо дбати один про одного, і таким чином ми можемо, можливо, мати свою державу на своїх цінностях. Ми маємо формувати свої цінності, хоча насправді статистика показувала, що розлучень все ж таки було більше, ніж цих одружень. Але так само, що в ширшому значенні взагалі для інституції сім'ї, подружніх відносин дала війна, це те, що в 1931 році створюється інститут сім'ї, який так чи інакше хоче регулювати і втручатися в родинні відносини. З цього часу, до прикладу, появляються соціальні працівники, які приходять додому і перевіряють, як живуть діти, як себе поводять. Тобто це є прямий наслідок Першої світової війни. Останнє теж показовий є те, що починається розвиток психологічних знань про сім'ю. І в міжвоєнний період, і особливо вже після Другої світової війни, появляється багато міжнародних програм, досліджень, які досліджують подружні пари, сім'ю і як це все впливає на стосунки. І найкраще, напевно, виписав зміни, так, в сім'ї. Це Еріх Фром в своїй книжці «Втеча від свободи», яку він написав на програмі в Нью-Йорку про авторитет і родина. І на прикладі Першої світової війни і наслідків її він каже про те, що сім'я втратила свою цінність, тому що вона втрачає свій авторитет, і він показував це на впливі батьків на їхніх дітей. І він каже про падіння батьківського впливу з 3 причин. Перше – це через те, що падають держави, так, які були владними структурами і були авторитетом. І це відображає від тому, що падає авторитет голови родини, тобто батька. Це призводить до того, що молодь більше і діти не слухаються, і вони не копіюють взірці своїх батьків. Друге, молодь міжвоєнного періоду, і особливо ті, хто і були на війні, відчули цю свободу без сім'ї, як себе поводити, вони швидше пристосовуються до різних змін, які відбуваються, бо вони знають, що таке страх смерті, їм вже не страшно в своєму житті щось зміняти, тому так само вони відмовляються від консервативних різних поглядів, і тому в міжвоєнному періоді починають розвиватися різні радикально налаштовані групи, ідентичності і так далі. І третя важлива причина, яка похитнула інституцію сім'ї, це є економічний занепад, який після Першої світової війни був
дуже великий, і треба було відбудовуватися. І через цей фінансовий занепад багатьох сімей ні чоловік, ні жінка не могли бути для своїх дітей гарантами успішного, хорошого майбутнього. Вони не могли давати якусь там освіту базову і їх фінансово забезпечувати. Ці всі трансформації, про які сьогодні йшлося, здавалося, такі повсякденні, незначні зміни, які відбувалися в родинах, вони сформували в подальшому важливу цінність і для чоловіків, і для жінок, яка стала визначальною протягом практично всього ХХ століття. Це цінність свободи і не тільки держави, але людини, сім'ї, індивіда загалом. Дякую за увагу.